Дозвольте, я представлю. Тетяна, представ хто. Ну, давай я вам представлю, хто до нас завітав. Лілія Бондаренко, письменниця. Сергій Канівець та Софія, донька та чоловік письменниці. Ви відомо, вас знають в Миколаєві за межами, дипломант всеукраїнського літературного конкурсу. Але дивлячись на те, як ви виглядаєте, які ви гарні, дивлячись на те, що ви сьогодні принесли з собою до нашої студії, я думаю, що в першу чергу ви мама, справжня господиня, тому що це просто дивовижа. Ось про це будемо говорити. Я знаю, що у вашій родині є свої традиції, свої особливі оригінальні рецепти. І сьогодні ви будете ними разом з нами ділитися. Доброго ранку вам. Доброго ранку зі світлим святом чистого четверга. Нам знаємо. Вже, ми так знаємо, поприбирали вже вдома. Я думаю, що встигли. Все ми поприбирали, як говориться, ви бачите, сьогодні чистий четвер, ми вранці прокинулися, це була 6 година ранку. Ого. Так, ми всі умилися водою, попросили Боженьку, щоб він змив наші якісь гріхи, погані вчинки. Все, що ми попросили пробачення всіх тих, кого ми там образили. І в нас є така сімейна традиція, після того, коли один із членів родини прийняв душ і вийшов із ванною, ми йдемо на кухню, беремо правою ручкою і сільнички сіль, так, і кладемо її, ну, от спеціально таку от чашечку. І потім так от по черзі. Цю сіль ми святимо у неділю у храмі, і потім нею користуємося протягом всього року. Та нічого собі, така, які традиції. Так, здається, це така четвергова сіль, да, про яку так, ми маємо, так, і ви так щороку робите цю традицію. Якщо ви ще, шановні глядачі, не встигли цього зробити, я думаю, що протягом сьогоднішнього дня можна зробити. Сергію, Лілію, Софійка, які ще традиції у вас? От як ви готуєтесь до світлого свята Великодня? Ось розпочинаєте з четверга, і от що далі? Ваші традиції? Ну, ви знаєте, от весь цей тиждень, він такий десь страсний тиждень, так. Ну, от я трошки так поясню, чому він називається, тому що ось в цей тиждень проявляється вся така от неча, всі такі, якби, ну, погані, темні сторони людського життя і людської сутності. Тому що саме в цей період, починаючи з понеділка, від людини віддаляються її ангели-хранителі, залишаючи її сам на сам із собою, із спокусами нашого життя. Тому людина сама, сам на сам, вона повинна знати, от, ну, от якось перемогти свої бажання, перемогти свої спокуси, перевірити свою віру і свою силу. А чистий четвер – це якраз от умивається людина. Вона розуміє, що життя є світле, що є така от віра, вона повинна, але знову ж таки, ми з вами прості люди не ідеальні, тому що в ідеалі було би піти після ранкового омивання до церкви, помолитися, причаститися, попросити благословіння на прибирання у своїй квартирі, тому що це така от є традиція. Але от, на жаль, ми не, ну, не дуже часто дотримуємося своєю родиною, тому що в нас головне, щоб віра була у серці. Так. Так. І сьогодні ми будемо прибирати у своїй домівці, вимивати все, як говорить Сергій, що ніби чекаємо в гості Ольгу Фреймонт. Сергію, ну, якщо ви так кажете, то ви, напевно, найголовніший помічник і керуючий по прибиранню. Розкажіть, да, допомагаєте командую, дружині? Я командую, у мене все під контролем. Що у вас під контролем? Що ви контролюєте? От як у вас відбувається от процес прибирання? Я розумію, що це родинно, дружньо. Да, можливо, у вас є якісь лайфхаки по прибиранню? Як швидко, легко прибрати? А, ну, ви знаєте, я по низах, чоловік по верхах. Да, потому что розподіляйте обов'язки, сильно, так? Сильно високий у нас, значить, стерео, да, так, щоб приходиться мені залазити. У нас Сергій вимиває всі от люстри. Ну, це така чоловіча робота, тому що треба піднятися, відкрутити, потім вимити повісити все. Повісити штори, да, занавески. Ну, це, це така кропітка робота, кропітка Сергій, робота. Якщо чесно. Приходиться так. Ви молодець. Ви прийшли не допомагати. І Сонечка, да, Софія, допомагаєш? Своїм жінчинам, любимим. Я знаю, що ти допомагала це крашенки і писанки готувати. Ви прийшли не з порожніми руками. Так. Розказуйте, що ви нам принесли сьогодні. І так, ми вам принесли перш за все вчора ми з Софією. Я нарешті зрозуміла, що в мене росте помічниця. Ми з нею, ну не ми, а майже вона сама. Тому що я лише зварила яйця і показала, що яйця треба перед тим, як варити, їх треба помити. Пояснила цей процес, чому це так робиться. І все, я займалася пасхами, а вона їх вирізала. Ми робимо, в нас в сім'ї така традиція, що ми не фарбуємо яйця в колір, ми їх не одягаємо в целофанові картинки. А ми вирізаємо, ми робимо декупаж яєць. Декупаж. Так, ми купуємо
серветки протягом там року, які нам сподобалися, які там Софії сподобалися. І вона вчора вирізала ті малюночки, які їй припали до смаку. Я намагалася не дивитися, тому що дитина з ножицями, це так страшно. Вона запитала постійно: мама, чи тобі гарно, чи тобі подобається? Каже: мені все подобається, все дуже гарно. І їй було цікаво, тому що це було для неї перший раз, ну вже 6 років, я так розумію, треба долучати до кухні. І вона запитала, як ми будемо клеїти, яким клеєм. Я говорю, в нас природній клей, білок. Білок. Так, це білок. І білок навіть не потрібно взбивати, просто висипати, вилити в ємкість. І навіть пензликом, звичайним пензликом, ну от бажано чистим, нанести на яйце. І у ті края, які не попали під цей клей, просто їх ще довести, так доклеїти. І ось таке дуже гарне у нас вийшло яйце. Така ось у нас крашенка. Софійко, ну розкажи, як ти допомагала мамі? Я дивлюсь на ці крашенки, так гарно. Розкажи, це був твій перший раз, подобалося тобі? Що ти робила? Розказуй. Похизуйся, як ти мамі допомагала. Я думаю, що ця дитяча наївна посмішка, вона говорить сама все за себе. Мама, ну, ми бачимо її роботу, да, що яка помічниця. Робота на лицо. Що говорити? А сьогодні вранці хочу похвалити свою родину. Вони самі прикрашали Пасху. Білком намазували, самі собі поукрашали. Ну, от ви можете подивитися, так от щедро, від душі все у нас засипано. І хочу ще сказати, що ось ця Пасха, вона Пасха із сиру. Вона є символом. Ну, традиційна Пасху ми вважаємо з борошна. Тому що це якби хліб Господній. Ми саме Пасхою, коли приходимо з церкви, от наша родина, наш тато розрізає пасочку на шматочки, і ми смакуємо Пасху. Потім ми беремо яйця і починаємо бити. Так, тому я всім нашим глядачам бажаю, щоб у вас в День Святої Пасхи було як можна більше гарних і смачних яєць. І ось Пасха із сиру. Я ще коли була маленька, я пам'ятаю, що моя бабуся, вона завжди от розпалювала піч, викладувала туди от Пасхи, а потім запікала сир. Мені завжди було цікаво, чому саме ось такий сир. Це була така от велика миска, було багато родзинок, і він був такий запечений. Все бабуся моя готувала у четвер. І мені завжди не дозволяли ні четвер, ні п'ятниця, ні субота це їсти. І я лише буквально недавно зрозуміла, чому. Тому що в такий спосіб у людини відпрацьовується сила волі. Вона дивиться, вона хоче, але вона переборює, навіть маленька дитина переборює в собі якісь такі свої великі потреби. Тобто ви вмієте себе переборювати, да, Сергію? Не смакуйте, а вже в неділю. Так, ми ось весь тиждень дотримуємося такого посту. Ми тільки Софію не можемо тримати. Але ж утримуєте. Утримується, так, вона то бійника подійде, то оближить там этот... Як ребенок. Як дитина, так. Слухайте, ну розкажіть, бо мені завжди було цікаво, от я не така собі господиня, але завжди мріяла зробити саме ось таку Пасху, от сиру. Так. От мені цікаво було саме технологія. От розкажіть вашу технологію, бо я дивилася там і в підпресі, і класти, і щось. Так. Розказуйте. Ну ось дивіться, ця Пасха, вона є заварна. Так, пояснюйте. Перше, що я зробила, це я беру домашній сир. І його, ну от в ідеалі, звичайно, через сито. Ну, ми ж не ідеальні, так? Тому я це все з блендером. Його так от вимішую. І він стає такою сирковою масою. Добавляю масло. І теж все розмішую. В цей час змішую яйця, цукор, сливку. І варю. Вариться воно буквально от протягом 3 хвилин. І обов'язково треба, щоб воно охолонуло. В цей такий час, ну це дуже так швидко робиться, родзинки треба замочити, щоб вони розм'якли, щоб вони просушилися. І можна дуже багато додати ще цукатів, тому що цукати, саме за такими от християнськими віруваннями, вони символізують райське життя. І говорять про те, що Ісус Христос, Він недаремно прийняв муки, віддаючи своє тіло і своє життя людству. Тому чим більше цукатів, чим більше родзинок, тим це як восхваління Господу.
Тобто не сирову, скидаємо побільше, так, і смачненько буде. Дуже воно смачно. І ось чому саме ця пасха із сиру, вона називається райська насолода. Тому що вона неймовірно ніжна, вона неймовірно така от ароматна, пахуча і ну, от, ніби як така хмаринка. Так, ви запам'ятали. Це смачно розказали. Наші телеглядачі, ми могли бачити фото дивовижних просто страв, які ви готуєте. Які у вас ще традиційно ви готуєте страв? О, Сергій, ви як чоловік, що ви хочете, щоб це було присутнє на великодньому столі? От, можливо, ваша страва, можливо, ви самі її готуєте. У нас м'ясні страви, які ми теж запікаємо тут, любима жена. Значить, я, значить, це все мариную, все ділю, вона, значить, запікає, це все в духовці, у нас все так, це все виходить красиво. Ну, і, звісно, вкусно. Справу, да, м'ясо, я люблю, да, все-таки, чуть-чуть теж вложити іскусство в м'ясні, значить, ізділля. Ну, і, звісно, ковбаси, там таке, все, це робиться. Ну, це ми стараємося. Домашнє. Тобто, домашнє. І ковбаси, це все у вас домашнє? Так, домашнє, ну, домашнє, ми стараємося. Сири варимо, все, ми, ну, все у нас своє таке от традиційне. Да. Тому що ми, от, починаючи після Нового року, ми дуже любимо і чекаємо з нетерпінням Різдво. У нас це теж дуже багато традицій. Я о 12-й ночі ще не лягаю спати, там замочую пшеницю. О 6-й годині ранку такий циклічний судин, її ставлю вже на плиту. І ось воно все таки йде, традиційні страви. О 7-й годині з першою зіронькою, щоб не сталося, ми завжди вдома в цей, ну, от в цей свят. У нас така традиція. І хто хоче до нас прийти в гості, вони приходять. Ми завжди вдома. Ми нікуди не ходимо, саме 6 на 7 число ми вдома. Тому що саме ось дуже важливо в такі великі релігійні свята, щоб родина була разом і саме вдома. Тоді ми будемо сподіватися, що буде і Бог нас оберігати. Ну і безумовно, що у Великодні ви ходите до храму, до церкви, освячуєте свої паски. Безумовно, що ви це разом робите, так? Так. Так. Так, ми одягаємо завжди вишиванки. Так, я ж бачу, що вони гарні. Це... Вишиванки наша мама вишила, все своїми руками. Скажіть, що ви не можете робити? Ви знаєте, до 35 років я думала, що моє от призначення тільки лише на кухні писати твори. Після того, коли в мене от з'явилася така сім'я, зрозуміла, що для жінки головне призначення у житті – це бути реалізовано як дружина і мама. Я не думала, що я буду вишивати хрестиком. Я так розумію, що... і оці рушники з вісером теж ваші роботи. Так, тому що я знаю, що вдома має бути все дуже гарно. А коли ми йдемо до храму, звичайно, на нас звертають увагу, тому що, ну, можливо, і прийнято, але чи люди соромляться, чи якось, ну, ще не готові, можливо, духовно до того, щоб одягнути вишиванку. Ну, це ж гарно, так. Це не можна побачити. Це свято, це неймовірно гарно. До речі, цю вишиванку я собі вишила лише влітку, тому що татові першому, Софії вже друга пішла, ну, дитина росте, їй потрібно. А влітку це ж вишила собі. І в нас є рушнички і на Великодні, і на Спаса. Ми завжди ходимо, прикриваємо свої корзинки, потім їх відкриваємо. Це неймовірно просто. У мене немає слів, я вдячна вам. От, знаєте, дивлячись на вас, ну, це просто відродження українських традицій, їх незабуття. Ви справжня українська родина, яка дотримується усіх традицій. І від цього, от, знаєте, дивлячись на вас, на душі стає якось тепло, позитивно, яскраво і віра, що світле майбутнє. Це на 100% це абсолютно. Так, дякую. Ми вам дякуємо. Вам дійсно, бо традиції так дотримуватися, я думаю, навіть можливо, я в цьому році спробую собі зробити таку паску. Тепер знаю рецепт, знаю технологію, як робити. Думаю, ви теж знаєте і занотуйте собі рецепт, тому що вона, я точно знаю, що вона смачна, просто треба її навчитися робити. Дякую. Не боятися. І бажання, і вірити. Віра, бажання, натхнення – це найголовніше, а ви є приклад справжньої української сімейної. Я ще скажу таку маленьку таємницю відкрию. Коли починаєте щось робити до Великоднього столу, завжди говоріть: «Боженько, поможи». І все у вас буде добре. І все у вас буде добре, тож запам'ятовувати. Дякуємо вам. Ну, я нагадаю, Лілія Бондаренко, письменниця, Сергій Канівець та Софія, донька та чоловік письменниці, така от українська, миколаївська сім'я була сьогодні у нас в студії, розказали свої традиції, поділилися секретами, смачним рецептом паски. Я думаю, ви всі занотували і будете її робити теж. Так. Дякуємо вам. Дякуємо вам. Гарного. Зі святом вас, світлого Великодня.